до нас всього 7 ліцензій. Це 3 дівчини та 4 хлопця. 5 з них – це Національна гвардія України, спортивний клуб. В нас відбір продлили на 1 рік. Тому, наприклад, на 20-20 я без проблем потрапив на Нюрнбергу. Я зайняв друге місце на сильному турнірі в Дюссельдорфі. І тому це зробило мене вже учасником. В Національній гвардії я около 4 років. За цей час я стала майстром спорту міжнародного класу, була 2 рази була бронзовою призеркою дорослого чемпіонату Європи та 2 перемоги, такі як гранд-слем, і перше місце, і друге, і третє в мене були всі 7 медалі. Ліцензію я отримала досить просто, як для мене, тому що після Ріо я почала їздити по змаганням і набирати собі бали, тому що в мене були медалі. Всі ребята, які отобрались на Олімпіаду, дуже сильні, в дуже хорошій формі. І я сподіваюся, вони покажуть свій максимальний результат на цьому старті. Недавно я посіла 5-те місце на чемпіонаті світу. І саме оцей чемпіонат приніс мені путівку на Олімпійські ігри. І відчуття просто мене переповнюють, тому що це щось таке за межами, це щось дуже круте. На кого-то конкретно мы не ставим, ставим на всех. Все ребята достойные медали, все показали хороший результат на протяжении там 5 лет, не 4, а уже 5 лет. Ну, Якоб Хамо стал 3-м на последнем чемпионате мира, показал хорошую форму. Ну, надеемся на всех, что и девочки, и мальчики покажут максимальный свой результат и покажут хорошую борьбу на этих соревнованиях.